Вітаю вас на телеканалі Миколаїв. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Юлія Анісімова. Доброго вам дня. Ситуація на сході країни залишається неспокійною, проте контрольованою. Ворог, грубо порушуючи мінські домовленості, активізувався по всій лінії розмежування. Про це розповідає прес-центр штабу АТО. Минулої доби російські окупаційні війська 96 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. Найбільше 45 обстрілів зафіксовано на Донецькому напрямку, з них 10 із важкої артилерії. 6 разів противник відкривав артилерійський вогонь по Авдіївці, випустивши 134 снаряди калібру 122 мм. Цей же калібр використав при обстрілах Пісок, Новоселівки 2, 1 травня, 4 десятки снарядів дісталося Луганському. Не припиняються мінометні та гранатометні обстріли позицій українських захисників по всій лінії розмежування на цьому напрямку. У Новгородському та Зайцевому ворог застосував БМП, у Новоселівці – другий протитанковий ракетний комплекс, в Авдіївці проявив себе снайпер. На Маріупольському напрямку підтверджено 32 випадки ведення вогню супротивником. Із 122-мм артилерії він обстрілював позиції в Мар'їнці. Установки калібру 152 мм використав по укріпленнях в Сіонітному. На всій ділянці фронту Красногорівка-Широкина противник активно застосовував міномети, гранатомети та великокаліберні кулемети. Під Широкиним російські окупанти задіяли БТР, а поблизу Красногорівки – БМП. У Мар'їнці активізувався снайпер. Українці можуть спати спокійно. Житло за несплату комунальних послуг забирати не будуть. Крім того, уряд хоче вирішити це питання з допомогою системи субсидій. Про це повідомив міністр юстиції України Павло Петренко. У міністерстві повідомляють, що ніяких законодавчих актів, що дозволяють забирати за борги житло у громадян, не існує. Все це черговий міф. Без рішення суду, в принципі, забрати приватну власність неможливо, зазначає міністр юстиції. Крім того, завдяки системі субсидій комунальних послуг, питання про несплату взагалі буде знято. Погано прибирають біля ваших багатоповерхових будинків та у під'їздах через низький рівень заробітної плати двірникам та працівникам ДЖЕКів, зазначив голова постійної депутатської комісії Миколаївської міської ради з питань житлово-комунального господарства Олександр Рєпін на зустрічі із представниками засобів масової інформації. Подробиці у сюжеті. Олександр Рєпін та заступник міського голови Валентин Гайдержи прозвітували про виконання положень, що стосуються надання житлово-комунальних послуг мешканцям багатоповерхових будинків, змін реформ ЖКГ, тарифи. На наш взгляд, найефективніший управитель – це власник дому, це ОСМД. Понятно, що не всі жителі з цим согласні. Многі, кстати, після вступлення закону в силу, активно начали отрабатывать этот процесс, и по количеству созданных УСМД за последний год Александр Владимирович потом остановится. Поэтому есть поле деятельности, мы сегодня не принимаем каких-либо кардинальных решений. Мы понимаем, что с одной стороны заканчивается подготовка к отопительному сезону, и мы должны подготовиться к отопительному сезону. Мы понимаем, что на государственном уровне вырос тариф на отопление, и сорвать начало отопительного сезона нам категорически нельзя. Сьогодні загальна кількість багатоповерхівок у місті – 3007 будинків. ОСББ створено лише у 485. Для проведення початкових або капітальних ремонтів ОСББ у бюджеті міста передбачено 11,7 мільйонів гривень. Всі ОСМД, незалежно від природи їх виникнення або бувшої ЖСК, или это новостройки, или это дома, переходящие из коммунальной формы власти, все имеют право участвовать в программе софинансирования. По принципу 10 на 90, 10% собирают жильцы, совладельцы и 90% дает город. Для тих, хто ще не обрав фірми та управителя, будуть проведені конкурси, що, до речі, досі не розпочались. Контролювати їх проведення повинні комісії за участі представників влади та громадськості. Для того, щоб виконати цей закон, необхідно було на рівні центральних органів прийняти ряд нормативних актів. І не всі ці нормативні акти, вони до сих пор не в повному об'ємі прийняті, урегулювані. До 1 июля 2016 года их не было в полном объеме, поэтому по рекомендациям министерства жилищно-эксплуатационные организации продолжили работать до момента, как было сказано, урегулирования всех нормативных
государственных актов. Як зазначив Олександр Репін, тарифи мають бути економічно обґрунтовані, навіть якщо вони зависокі. Сьогодні якість послуг ЖКГ та робітників низька через елементарну відсутність мотивації. Юлія Анісімова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївщина є аутсайдером по кількості виконаних ремонтних робіт на дорогах області. Про це заявив міністр інфраструктури України Володимир Омелян, який особисто приїхав проінспектувати стан дорожнього покриття у Південному регіоні. Це дорога місцевого значення. Щодня по ній приїжджає сотні автівок. У такий спосіб місцеві жителі дістаються до обласного центру. І щодня ця процедура перетворюється на суцільний жах. Тут дорожнє полотно нагадує решето. Яма на ямі. Навіть водієві з багаторічним досвідом складно проїхати цю ділянку траси. Це просто-напросто наказання. Це щоб одного депутата сюди, щоб він проїхав на своїй машині, як це ми їздимо. Це щоб встречну, допустим, я їду, мені, щоб об'їхатися, треба стати, пропустити встречну, щоб поїхати, обминути ями. Це ями страшні. Подекуди глибина вибоїн сягає 40 сантиметрів. Місцеві жителі розповідають, ремонтні роботи тут давно не виконувались, а засипані ями легко розбивають вантажівки. Це все одно, що їдеш по ямам, які зорвані чи снарядами, чи чим. Мені здається, в Донбасі навіть лучше дороги. Ви далі проїхали. А тут не дороги, а просто-напросто поле. А одним словом, як ви можете описати дороги миколаївські? Не хочу виражатися словом. Дуже страшно. Про те, що на Миколаївщині найгірше ремонтуються дороги, заявляє і міністр інфраструктури Володимир Омелян. В області з початку року ліквідовано лише 26% ямковості, при тому, що 2/3 доріг державного та місцевого значення потребують ремонту. За найскромнішими оцінками, це сотні мільярдів гривень, які треба вкласти в дорожню інфраструктуру. Їх об'єктивно зараз немає, тому ключове питання для нас – це створення дорожнього фонду, це проведення дорожньої реформи в контексті децентралізації Укравтодору, введення вагового контролю і системи контролю якості будівництва, ремонту українських доріг. Після критики стану автошляхів у Миколаївській області був звільнений начальник служби автомобільних доріг. Нинішнє керівництво про проблеми розбитих вщент доріг знає, втім, усю провину перекладає на підрядника. Це неритмічна робота з боку підлели підрядника, який постійно експлуатує ці дороги Миколаївського облавтодору, який зараз теж не має керівництва. Зараз іде великі проблеми, що стосуються фінансового стану цієї організації, і є заборгованість по заробітній платі. З понеділка на Миколаївщині працюватиме міністерська перевірка. Вивчатимуть усю документацію відповідальних служб за стан доріг. Наталя Приходько, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. 1 вересня за парти сядуть і студенти-першокурсники. На сьогодні вже підбито підсумки вступної кампанії 2016, які спеціальності користуються найбільшою популярністю в наступному сюжеті. Згідно з серпневими даними Міністерства освіти України, у цьому році до вищих навчальних закладів країни на денну форму навчання вступили понад 465 тисяч абітурієнтів. На бюджет зараховано 237 тисяч студентів, а на контракт на 10 тисяч менше. У підсумку, обидві форми навчання УВНЗ отримали студентів майже порівну. Серед контрактників, зазначають у Міносвіті, найбільш популярною залишається спеціальність «Право». Другу і третю сходинку у рейтингу посідають «Менеджмент і фінанси», банківська справа і страхування. У трійку спеціальностей з найбільшим обсягом бюджетних місць увійшли спеціальності середня освіта, сестринська справа і електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Рейтинг затребуваності спеціальності і за даними Міністерства освіти, і за даними регіональних вишів практично збігається. Бажаючих вивчати право і менеджмент істотно більше, ніж тих, хто хоче стати біологами, інженерами або прагне наукової кар'єри. У дитячому містечку Казка постійно готують сюрпризи для миколаївців. Цього раз для майбутніх поколінь у котел від реставрованого паровозика заклали капсулу з листом. Трохи залишилось почекати городянам до відкриття знакового об'єкту в дитячому містечку – паровозика. Тривають остаточні приготування. Підготовчим моментом стала закладка в котел паровоза капсули, точніше пляшки з листом майбутнім поколінням.
Перше послання знайшли, коли розпочали ремонт паровозика. На пляшку від шампанського, може б, і не звернули уваги, якби не міські легенди про клад у його топці. Ним виявилось послання для майбутніх поколінь, що чекало свого часу понад 30 років. От коли ця бутилка була знайдена, і от достали ту записку, яку нам передали наші предки, действительно було таке от відчуття, от як будто би от хороший джин, хороший дух из этой бутылки вышел, чувствовалась та энергетика, та душа тех людей, которые это делали. Тому было вырешено залишити и про себе згадку. Когда ее найдут, я не знаю. Надеюсь, что не скоро, потому что паровоз отремонтирован серьезно, мощно, поэтому, вероятно, еще капитальный ремонт понадобится не скоро. Она будет защищена от искателей кладов. Очень просто. Мы ее поместим в такую же бутылку из-под шампанского, закроем плотно пробкой и положим на то же самое место в котел паровоза и заварим его так же, как это было сделано до нас. Таємниці з тексту записки не роблять. Та й що написати, теж довго не думали. Вийшло лаконічно і змістовно. Написали, хто знайшов капсулу та ремонтував паровозик. Передали привіт нащадкам і побажання. Долучили копію попереднього листа. А щоб наступне покоління могло не тільки прочитати, а й побачити, додали флешку з фото та відео ремонтних робіт. Пляшку закаркували, а поклали її в котел паровозика ті ж люди, які її знайшли. Мовляв, рука легка. І ось урочистий момент. Котел закривають і заварюють. Перший шов робить директор тепловозоремонтного заводу В'ячеслав Сімченко, меценат дитячого містечка. Цей етап завершено. А урочисте відкриття паровозика відбудеться орієнтовно 30 серпня. Чекати залишилось недовго. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. 20 серпня о 17 годині на центральному міському стадіоні в рамках чемпіонату України серед команд першої ліги відбудеться футбольний матч між командами МФК Миколаїв і Арсенал Київ. Також 24 серпня у День Незалежності України відбудеться фінал Кубку Миколаївської області між командами ФК Врадіївка, ФК Первомайськ. Матч відбудеться на центральному міському стадіоні міста Миколаєва. Початок гри о 16:00. Запрошуємо всіх бажаючих на міський стадіон. З вами була Юлія Анісімова. Бажаю вам гарного дня. Побачимось у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини на телеканалі Миколаїв. На все добре.